перше, за що ми сьогодні збираємося, це питання ринку землі. Ну невже не можна було провести громадські слухання? Невже не можна було відповідним чином поспілкуватися з людьми, які, до речі, 2/3 за всіми соцопитування проти дерибану землі? І запропонувати правильну схему, що робити і як захистити українську землю. Але ж над ними стоять олігархи, латифундисти, над ними стоять фонди Соросів і інші, які тільки так руки потирають і чекають, якнайшвидше добратися і вкрасти нашу українську землю. А нація, на превеликий жаль, спить, тому що тут мають бути мільйони людей. І люди прозріють, на жаль, тільки тоді, коли завтра по тій землі, по якій ти ходиш, побачиш 3-метрову огорожу, і туди тебе ніхто не пустить. Коли роздерибануть і вкрадуть наші найдорожчі, найцінніші землі в світі, тільки тоді нація зможе усвідомити, що відбулося. В першу чергу стоїть питання про 26% земель, нерозпайованих земель сільськогосподарського призначення. Ці землі наразі контролює держава. Що повинна робити держава і правильний державний чиновник? Не корупціонер, як зараз. Бо, до речі, правоохоронні органи повинні знищувати корупціонерів. А вони нам кажуть, що, мовляв, держава поганий господар. Так вибач, будь ласка, це не держава поганий господар, а поганий господар і корупціонер – це той чиновник, якого призначає влада управляти. То, може, того чиновника треба притягнути до відповідальності, перш ніж говорити, що він поганий є господар. Так ось цю землю, нерозпайовану, найціннішу, найдорожчу, треба здавати в оренду, в довгострокову оренду і навіть з правом родинної спадщини. А ті паї, які люди мають зараз в результаті розпаювання совєтських колгоспів, люди можуть продати державі знову ж таки в особі Державного земельного банку. Або навіть якщо ні, то через земельний банк тим, хто проживає в межах общини, щоб ця земля залишалася власністю фактично громади і власністю кожного українського селянина. А продавати направо і наліво можна. Землю, яка є під об'єктами нерухомості, маєш хату, під хатою землю, продавай собі. Наприклад, присадибна земельна ділянка, продавай собі, ніяких проблем немає. Ще одне. Вони ж хочуть скасувати мораторій на продаж землі, а мораторій завершується 1 січня. А ринок землі хочуть ввести 1 жовтня. От питання, а в це время правильно, що в той час буде відбуватися за 9 місяців, коли буде повний законний дерибан, коли фактично всі ті сірі і чорні схеми, коли люди всякі нечисті на руку розкрадали українську землю, коли переписували незаконно на себе, коли фактично працювали над тим, щоб переводити сільськогосподарську землю в несільськогосподарську незаконно, то за тих 9 місяців вони будуть мати можливість, оскільки мораторій завершився, її легалізувати. От вам одна схема. Ще одна схема. Ви знаєте, що зараз гривня-долар, нібито нам розказують, що укріпилася національна валюта. Мовляв, народ, тіштеся, нас же ж кріпне національна валюта, а ми що, глупі, не розуміємо, що це штучно зроблено? Нібито валюта кріпиться, а ціни то не зменшуються ні на пальне, ні на товари першої необхідності. А чому? Вони почали продавати облігації внутрішнього займу, короткотермінові, і тепер власники тих облігацій, потрібні їм люди, після того, як вони запустять так званий дерибан ринок землі, вони просто-напросто будуть вимагати від держави повернути ті кошти. В держави коштів нема. І що тоді? Тоді віддавати чим? Землею, звичайно. Нашою найціннішою землею. Товариство, ця влада придумала цілу купу схем для того, щоб ту землю розікрасти. І нам треба цю землю захистити. І я дякую всім, хто сьогодні був, хто буде завтра, післязавтра. Нам треба боротися за свої права, за права своїх дітей і своїх внуків. Також ми маємо захистити нашу землю від московського ворога-окупанта і проти капітуляції, яку вони вже підготували. Бо ви, напевно, знаєте, друзі, що в четвер всі вони 320 голосів проголосували за продовження
дії закону про особливий статус Донбасу. І тепер вони хочуть цей закон і ті пункти, які є в тому законі, імплементувати в тіло Конституції. Бо так Зеленський домовився в Парижі і обіцяв Меркель, Путіну і Макрону. Так ось, ви просто маєте знати, що там написано в тому законі. Перше, 100% амністія для всіх бойовиків. Там нема виключення, мовляв, той, хто вбивав, не підпадає. Там для всіх амністія. Друге, проведення виборів на непідконтрольних зараз територіях Донбасу. Але тут Зеленський каже, нам треба контролювати кордон. Чесно вам скажу, байдуже, будемо ми контролювати кордон, чи не будемо ми контролювати кордон, вибори зараз проводити не можна. Бо там переважно живуть люди, які ненавидять все українське. За кого вони проголосують? Ви що думаєте, вони нормальну владу там оберуть? Вони оберуть владу антиукраїнську. А цій владі новообраній, оцей закон про особливий статус Донбасу, щоб ви розуміли, знаєте, які надає права? Ті новообрані депутати, 100% це будуть депутати від Кремля, вони будуть мати право встановлювати мовні закони на своїй території, вони будуть мати право призначати, вони назвали це народну міліцію. Але що важливо, не ті беркута, які сьогодні билися тут і били протестантів, українців, патріотів, зможуть поїхати служити туди на Донбас. В законі написано, тільки мешканці тої території можуть бути представниками народної поліції. Уявляєте собі? Тобто ті сепаратюги, які зараз вбивають наших на фронті, вони шеврон перетягнув з одної руки на іншу, і він же народна поліція. То саме, влада ця місцева буде мати право суди, прокуратури призначати, мати міждержавні, заключати міждержавні стосунки з окремими регіонами Російської Федерації. Це я вам, друзі мої, розповідаю. Зміст закону про особливий статус Донбасу, який 320 тих негідників в четвер проголосували за продовження його дії. Але найважніше, 7 стаття того закону, щоб ви розуміли просто, про що йдеться. В українському державному бюджеті щороку передбачається фінансування всього того безладу, який чиниться на тимчасово окупованих територіях. Ми з вами, з наших кишень, як там написано, за захищеними статтями, а це значить 100% і першочергове фінансування, будемо фінансувати їхню народну поліцію, яка складатиметься з сепаратюг, їхні суди, прокуратуру, їхні захцянки, пенсії і зарплати. От в чому є величезна проблема і здача, і капітуляція інтересів України. Тому зараз ми всі маємо незалежно від політичних партій, громадських організацій, не піддавайтеся на ті провокації, які влада запускає в середовище українців. Мовляв, ми без політики, ми без партій, ви протестуєте, партії окремо, громадські організації окремо. Ні-ні-ні, ми всі разом маємо бути. Це ще Клюєв свій час придумав, щоб розвалити Майдан, щоб врятувати владу Януковича. Не піддаваємося на ті провокації, всі як один, разом проти зеленої влади, яка здає Україну, хоче капітулювати Україну перед Москвою, і яка хоче роздерибанити і продати нашу святу українську землю олігархам-латифундистам і всяким фондам Соросу. Ми єдині, ми непереможні, тому що ми є українці і ми є на своїй Богом даній землі. І ми обов'язково відстоїмо Україну для наших дітей і для наших внуків. Слава Україні!